Теплий дім, становити затишок і не збагачувати агресора. Вже другий рік у місті діє програма, метою якої є утеплення під'їздів багатоквартирних будинків. Позитивний ефект від реалізації теплого дому вже відчули мешканці понад 50 будинків ще радянської забудови. На сьогоднішній день у місті замінено понад 450 віконних конструкцій. Орися Протас із дому на Новій 19А згадує, у її під'їзді раніше стояли типові совдеповські вікна, які робили ще військові під час зведення будинку, тож їхній вік близько 30 років. Відтоді рами сохлися, подекуди пустували без скла. Завдяки програмі «Теплий дім» цьогоріч їх вдалося замінити на сучасні пластикові аналоги. Та ще й майже задарма. Паралельно тут встановили нові вхідні двері. Вікна були ще ті солдатські, ще радянського випуску. Тепер у нас вікна, бачите, миті, чисті, тепло. Люди повиставляли вже собі вазоночки. Ще якби зробили ремонт, то би взагалі ми би себе інакше почували. Я би порадила всім. І після нас вже і перший під'їзд хотів, але вони вже не попали в ту акцію. І не знаю, як туди далі під'їзди, але всі задоволені. Сусіди приходять, кажуть, що дуже тепло. Я живу на другому поверсі. Перший, другий поверх, ви знаєте, воно трошки більше холодніше, як на п'ятий. Так що всі задоволені. Реалізують програму вже другий рік. Її ініціатор, народний депутат 7-го скликання Руслан Марцінків, розповідає, це, по суті, новація. Програма є унікальною в Україні, оскільки передбачає найменше співфінансування з боку мешканців. Воно становить лише 10% від вартості утеплення сходових кліток. Решту оплачує міський бюджет у рамках прийнятої депутатами програми. Сьогодні для української держави дуже важливо, щоб енергозберігаючі технології впроваджувалися, адже питання енергонезалежності від Росії, від Москви є питанням номер один для безпеки нашої держави. Тому програми, які покликані на заміну вікон, на утеплення будинків, це є пріоритетом для діяльності фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді. Вона йде в співфінансуванні 90%, це є бюджет 10% мешканці, але реалізація цієї програми сьогодні засвідчує, що попит є в Івано-Франківську на цю програму і потреба є сьогодні в такій програмі. В ході реалізації програми у Івано-Франківську замінено понад 450 віконних конструкцій. Позитивний ефект відчули мешканці понад 50 будинків ще радянської забудови. Це, зокрема, доми, окрім вулиці Нової, на Вовчинецькій, Молодіжній, Миколайчука та на інших адресах. Наразі в черзі на утеплення під'їздів перебувають близько півсотні житлових будинків.